Травневе вітання шановним глядачам підсумків тижня. Ми підготували виважену та інформаційно наповнену програму про події з життя України та рідної Дніпропетровської області. Вам є що дізнатися? Президент України підписав два важливі закони. Перший повернув виплати лікарняних, яких могли недоотримати понад 2 мільйони людей через законодавчу колізію. Другий продовжив реформування санаторних шкіл до 2022 року. Більше подробиць розкриє нам наступний сюжет. Президент України Володимир Зеленський підписав два важливі закони, які парламент ухвалив ще 13 квітня поточного року. Перший – номер 1380, примітка 9, про внесення зміни до статті 22 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування щодо соціального захисту у разі настання тимчасової непрацездатності. Документ повертає українцям виплати так званих лікарняних, тобто матеріальної допомоги з Фонду соціального страхування України. У період тимчасової непрацездатності внаслідок захворювання або травми, не пов'язаної з нещасним випадком на виробництві. Ці виплати були скасовані через законодавчу колізію після внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, які вводяться в дію з 30 червня 2021 року. Це могло спричинити недоотримання лікарняних 2,5 мільйонами осіб. Закон, що його підписав президент, виправляє колізію та відновлює право на одержання цієї матеріальної допомоги. Документ набирає чинності з 30 червня 2021 року, дня введення в дію Закону України про реабілітацію у сфері охорони здоров'я. Другий закон, який підписав Володимир Зеленський, номер 1385, примітка 9, про внесення змін до Закону України про повну загальну середню освіту щодо розширення можливостей для трансформації освітньої мережі та захисту прав учасників освітнього процесу. Документ продовжує реорганізацію санаторних шкіл в умовах децентралізації до 2021 року. Він покликаний допомогти органам місцевого самоврядування сформувати мережу освітніх закладів відповідно до потреб громади та забезпечити право кожного на освіту. Згідно із законом, реорганізація або закриття санаторної чи спеціальної школи допускається лише після погодження з Міністерством освіти і науки України. Вже в травні розпочнеться вступна кампанія 2021 року. У Міністерстві освіти та науки підготували деякі нововведення для абітурієнтів. Тож ми зібрали в один матеріал усе, що потрібно знати майбутнім студентам. Цього року у деяких регіонах карантинні обмеження через коронавірус вже вплинули на дати проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. У Міністерстві освіти та науки запевняють, що карантин не вплине на основну сесію ЗНО у травні-червні, ні на вступну кампанію 2021. Чи справді це буде так, поки достеменно невідомо. Вступна кампанія для майбутніх магістрів має розпочатися у травні, а для бакалаврів – у липні. Щодо новацій для вступників, цього року можна скласти традиційне ЗНО з української мови та літератури або окремо з української мови. Перший вибір для тих, хто вступає на спеціальності гуманітарного та соціального спрямування. Наприклад, для таких спеціальностей, як педагогіка, культура, мистецтво, журналістика, право, міжнародні відносини, архітектура. Для вступу на інші спеціальності можна скласти тестування лише з української мови. Цього року для конкурсу на бюджетне місце вступники можуть подати максимум 5 заяв на 5 спеціальностей, а кількість заяв для вступу на контракт обмежується 30. Абітурієнти можуть подавати на власний розсуд сертифікати з 2018 до 2021 року. Що стосується нововведень для магістрів, то у 2021 році єдиний вступний іспит з іноземної мови до магістратури буде обов'язковим для всіх спеціальностей. Єдине фахове вступне випробування у форматі ЗНО залишається для правничих спеціальностей. Для надання більшої ваги фаховому вступному випробуванню запроваджено вагові коефіцієнти. Навчальний заклад зможе збільшити вагу бала за фахове випробування, залишивши на іспит з іноземної мови щонайменше 25%. Щодо термінів, то аби онлайн подавати документи під час вступної кампанії 2021 до вищих навчальних закладів, потрібно створити електронний кабінет. Завантажити до нього всі необхідні документи та пройти процедуру реєстрації. Для цього необхідно мати один сертифікат ЗНО та документ про повну загальну середню освіту. Зарахування також планують проводити дистанційно, безпосередньо через електронний кабінет з використанням електронного підпису. Основний етап вступної кампанії 2021 в Україні на бакалаврат розпочнеться у липні, коли до університетів потрібно подати заяви, скласти вступні іспити чи пройти співбесіди, а також найголовніше – подати заяви до вишів. Цього року вступ на бакалаврат триватиме від 1 липня, коли
стартує створення електронних кабінетів. Заяви і документи почнуть приймати 14 липня. Рейтингові списки почнуть оприлюднювати ще в липні, а для зарахування на бюджет вступники мають подати документи не пізніше 2 серпня. Власне, зарахування вступників проводитиметься 9 серпня, а зарахування на контрактну форму навчання триватиме від 11 серпня до 30 вересня. Вступна кампанія 2021 в Україні для магістрів розпочнеться у травні, коли вони повинні зареєструватися для складання єдиного вступного іспиту з іноземної мови та єдиного фахового вступного випробування. Рекомендації для зарахування на бюджет надаються не пізніше 2 серпня. Наказ про зарахування видається 12 серпня, а процес зарахування на контракт триватиме до 30 вересня. 9 травня вшановується подвиг українського народу та його визначний внесок у перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Схиляємо голови перед відважними героями, що пожертвували своїм життям і здоров'ям заради миру у всьому світі. Дніпряни привітали визволителів з цією пам'ятною датою. В першу чергу здоров'я, тому що це сам, в общем-то, для них, мабуть, найважливіше. Крепкости духа, уверенности в себе и радости жизни. Я считаю, что это, в общем-то, очень важно, потому что это наша история, и историю всегда надо знать. Чтобы это помнила молодежь, чтобы помнила власть, и немножко, конечно, им чуть-чуть больше, что не имеют. Я думаю, многие имеют очень мало. Долгих лет жизни, конечно, еще здоровья крепкого. Что обязательно нас радовали своим присутствием еще очень долго. Нет, дедушка тоже воевал. Уже его нет, к сожалению. Но важно, потому что есть мирное небо над головой. Этим людям, чтобы они были социально обеспечены. Уважение к ним, здоровья крепкого. Чтобы они жили еще долго, чтобы мы о них помнили. Важно, чтобы все знали, какой ценой нам досталась эта победа. Сколько погибло людей, сколько не вернулось сыновей, дочерей. Вічна їм пам'ять. Ексклюзивно і тільки на ОТВ. З нагоди Міжнародного дня пожежних наша знімальна група завітала в гості до 2-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Це відео про героїв з великої літери. 4 травня – Міжнародний день пожежних. Це люди, які заслуговують небияку повагу та визнання. Кожного дня вони реагують на тисячі інцидентів швидко та ефективно. Результат їхніх зусиль – порятунок незліченої кількості людських життів і збереження матеріальних цінностей. Ми вирішили завітати до однієї з пожежно-рятувальних частин міста Дніпра та дізнатися, як це. Бути представником надважливої для суспільства професії. Це 2-га державна пожежно-рятувальна частина Дніпра. Вона розташована у центральному районі міста. Щоразу на добову зміну заступають 13 людей. І кожен має свої обов'язки, зокрема пожежний. Пожежний приходить на 8 на роботу. 8 у них у нас відбувається розвод, так називаємо. Потім у нас йде прийомка зміни. Після прийомки зміни у нас йде самостоятельная подготовка, то есть там пишут конспекты, начальник караула рассказывает о каких-то пожарах, рассказывает особенности этих пожаров, идет разбор пожара. А вже потім рятувальники вдосконалюють свої вміння щодо пожежогасіння, одягають спеціальний бойовий одяг. Головна умова – вчасно. Ось така от у нас курточка йде, це бойова одежда, курточка составляюча. А також штани, спеціальні чоботи і каска, вага якої близько 2 кілограмів. І обов'язково пояс. Так от у нас виглядить з топором, з пожежним і з пожежними крадами. У цей час на своєму робочому місці Антон Шерстюк, диспетчер, слідкує за викликами та сповіщає вогнеборцям про виїзд. Говорить, що інколи на день буває до 10 викликів, а інколи й 2-3. Громадяни дзвонять на 101, говорять, що там десь сталася пожежа, там диспетчера збирають інформацію, яку потрібно. І потім дзвонять вже до мене, до нас, до частини, говорять, що по такому адресу сталася така подія і ми потім вже діємо, як в наших інструкціях прописано. Також їм виписують путівний лист, і вони після цього виїжджають на порятунок. Підміна диспетчера 2-ї державної частини, сержант Шерстюк слухає. Ага, зрозумів.
Перше відділення на виїзд, горить квартира. Щоб зібратися у рятувальників, не так багато часу. Потрібно одягнути необхідний одяг всього за 20 секунд. Водій заводить машину і на порятунок. Дмитро приєднався до рядів надзвичайників за покликанням серця. Каже, з дитинства мріяв допомагати людям. Мрія здійснилася. Та інколи він не розуміє людей, які безвідповідально ставляться до свого життя та ведуть неприйнятний спосіб життя. Коли вже були дуже в п'яному стані, вони палили в ліжку. І при цьому вони коли заснули, то прийшло займання і доводилося виносити прямо з вогню задимленого приміщення людина ще в живому стані. О, було таке і таке моторошне чувство, коли людина, воно в неї все болить, і плюс ще нема чим дихати, і горить все. Це таке було, що для людини тої, та також для мене, дуже було екстремально. Бувають легкі, бувають тяжкі. Тобто раз на раз не приходиться. Бывают очень тяжелые вызовы. Мы не успеваем даже покушать, а просто вот, даже не заезжая в часть, просто взял путевку и уехал. Работа пожарного – это очень сложная работа. Пожарный должен иметь для этого очень много качеств. Одни из них – это стойкость психологическая. А ще повинен знати правила надання першої медичної допомоги та мати високий рівень фізичної підготовки. У рятувальників – ненормований робочий день. Кожен з них готовий до нових викликів суспільства. Вони – наші янголи-охоронці. Вже більше року світ живе в умовах пандемії коронавірусу. Не є виключенням і Україна. Начальник відділу санепіднагляду і організації розслідування спалахів Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Неля Полюхович розповіла про порушення карантинних обмежень. Пряма мова. Що саме у приватних перевізників порушується, це те, що вже знову ж таки забули, що повинно в їх бути проводитися дезінфекція і помивка салону. Це те, що у маршрутчиків повинні бути антисептики. Не завжди у годинний пік перевізниками дотримується рекомендації те, що перевезення пасажирів повинно відбуватися у непереповнення салону, тобто по кількості сидячих місць, але це теж є проблемою. Нами реєструвалися по місту Дніпро, в тому числі такі порушення, як у закладах громадського харчування. Не прибираються меню паперове, використовується у місцях розрахунку, не дотримується дистанція між відвідувачами. Ці всі порушення, звичайно, можуть вплинути на епідемічну ситуацію і призвести до зростання захворюваності. Криворізький аеропорт розширяє напрямки своїх польотів. Вже влітку кожен бажаючий зможе комфортно і безпечно потрапити літаком до столиці. Чим сьогодні живе літовище та якими будуть ціни на квиток, розповідаємо подробиці. З Кривого Рогу до Києва за годину. Вже цього літа з Міжнародного Криворізького аеропорту запускаються регулярні авіаперельоти до столиці. Наразі домовленості між керівництвом аеропорту та українською авіакомпанією «Роза вітрів» щодо організації авіарейсів вийшли на фінішну пряму. Ми готові до перельотів і будемо сподіватися на те, що найближчим часом наші мешканці, криворіжці, отримують комфортні умови для подорожування і територією України, і світу. Ми вели переговори ще в августі місяця з авіакомпанією «Роза вітров». Вона була у нас з аудитом, написали нам замечання. Сьогодні всі замечання, практично 80%, устранені. Ведемо переговори вже в заключительній стадії, що можна буде полетіти криворожанам в город Київ і з Києва.
Навіть попри складну ситуацію, викликану пандемією, місто у 2020 році виділило фінансовий ресурс на модернізацію аеропорту. Ще з 2019 року міський бюджет виділив кошти щодо встановлення огорожі згідно міжнародних стандартів, встановлення нових наближуючих вогнів, також багато іншого обладнання, яке дозволяє проводити запуск двигунів лайнерів авіаційних при відсутності електроенергії, також перевантаження багажу. Варто відзначити, що встановлена у Криворізькому аеропорті 13-кілометрова огорожа відповідає всім нормам авіаційної безпеки та міжнародним правилам та отримала високу оцінку Служби авіаційної безпеки Державіації. Сертифікат, який видає Госавіаслужба Службі авіаційної безпеки на проведення такої діяльності, обязан иметь каждый летающий аэропорт, независимо даже от того, является он международным или только внутренним. Нет сертификата авиационной безопасности, нет полетов вообще никаких. По авиационной безопасности на сегодняшний день и технически, и профессионально, я имею в виду людей, подготовку, готов к весенне-летней навигации в полном объеме. Керівництво аеропорту відзначає, ціни на квиток будуть дуже доступні та демократичні. За останні 10 років керівництво міста двічі домовлялося про авіарейси до Києва. Та вони пропрацювали до одного року і були призупинені через низький пасажиропотік. Тому закликають криворіжців літати. Адже це не набагато дорожче, ніж їхати потягом. Перший клас в Інтерсіті коштує приблизно стільки ж. Крім того, це значно дешевше поїздки на автомобілі та при цьому безпечніше. Ми зберегли аеропорт міста Кривого Рогу і зберегли його в статусі міжнародного. Це не тільки перспектива комфортної подорожі криворіжців в майбутньому, а це ще й імідж нашого міста. Отже, колектив аеропорту готовий до пожвавлення авіаперевезень та збільшення пасажиропотоку. Поєднання сценічної освіти, практики та одвічних тем доброти та самопожертви. Усе це про виставу «Білосніжка», яку презентували у Академії музики імені Глінки. Оперу виконали студенти, які не так давно почали отримувати професійну освіту. Чи впоралися вони – дивіться далі. Оперна студія Дніпропетровської академії музики імені Глінки представила виставу «Білосніжка» популярного композитора минулого століття Едуарда Колмановського. Помічено, що більшість існуючих професій найкраще опановуються на практиці. Спеціальність оперний співак – не виключення. Тому стало вже традиційним для академії музики імені Глінки учбову діяльність поєднувати із сценічною практикою. Це корисно для студентів і велике задоволення для дніпровської публіки. Вона являє собою таку казку для дітей, але також дуже цікава і для дорослих своєю емоційністю. Тобто це така легка історія про кохання, про щастя і про світ, казковий світ. Крім суто вокальних завдань, молодим артистам доводиться працювати над ролями як справжнім драматичним акторам. Але саме це, схоже, викликає у них найбільше захоплення і творчий азарт. Головний виконавець «Королівських бажань» – це така двопланова роль. З однієї сторони він такий хитрий та підлий лис, а з другої – це такий серйозний, такий аристократ. Ні, він негативний, тому що він допомагає з усім королеві. Старовинну казку про Білосніжку знають всі, але її хочеться слухати знову і знову. У виставі є все, чого ми так чекаємо від цієї історії. Наприклад, всім подобається мила Білосніжка, але тут вона не тільки добра, а й смілива. В сказці Білосніжка добра, наївна, мила дівчинка, але моя Білосніжка вийшла така настоящий ребенок. Она и капризная, она и веселая, она может что-то такое съязвить, она очень любит спорить с королевой. Образ принца автор либретто замінив на вождя. Це лідер країни, з якою королева веде війну. Він знаходиться у неї в полоні. Отже, романтична лінія має героїчне забарвлення. Сьогодні цілий день я намагався бути от в образі, от самого ранку прокинутися і бути в образі, щоб не було також перепадів різких, що зранку я такий, потім в обід такий, а ввечері на виставі має бути такий. Треба себе готувати до цього.
завчасно. Опера «Білосніжка» виконана силами студентів саме коледжу, а не академії. Це майже діти, які не так давно почали отримувати професійну освіту. Але, за думкою фахівців, вони добре впоралися із своїми партіями. Діти мають велике бажання працювати, їм це подобається. Я дивлюся, вони днем і ночі готові все це робити. Дуже приємна музика, дуже така легка, дуже така, ну, як в то время писали автори, дуже така прозрачна, красива музика. Визнання, затребуваність, успіх, довіра, мастистість, популярність – все перераховане не завадило композитору Едуарду Калмановському зберегти строгість до себе, прагнення завжди творити на піку можливостей. Професійна відповідальність і в так званих легких жанрах – хороший приклад для молодих виконавців. Партія написана для меццо-сопрано. У мене голос сопрано, тому це теж трудно. Роль, я вважаю, важлива, тому що все-таки я допомагаю Білосніжці скритися от гнева королевы, но при этом в некотором роде жертвую своей жизнью. Звичайно, залишилась незмінною суть казки братів Гримм. Це одне з одвічних питань світобудови. Що таке краса? І дзеркало, як неупереджене суддя, відкриває істину. Красивий не той, хто домігся влади з зовнішнього блиску. Краса в доброті, самопожертві, турботі. Боротьба зоозахисників з приводу заборони залучення тварин до циркових вистав триває не перший рік. Наразі у Верховній Раді зареєстровано відповідний законопроект, яким пропонується також заборонити діяльність пересувних звіринців і контактних зоопарків, а ще бої тварин. Наша Софія Скорик запитала у мешканців Дніпра, що вони думають про таку ініціативу. В Україні хочуть заборонити експлуатацію тварин в циркових виставах та аналогічних видовищних шоу. Автори законопроекту хочуть вберегти циркових тварин від жорстоких методів дресирування, неналежних умов утримання та перевезення. Ми вирушили вулицями Дніпра, аби дізнатися у перехожих, чи підтримують вони таку ініціативу. Протягом багатьох років в Україні триває боротьба за заборону цирків з тваринами. Нині народні депутати остаточно взялися за цю проблему та зареєстрували законопроєкт номер 5409 на сайті Верховної Ради України, який в свою чергу накладає табу на використання тварин в цирках і в роботі контактних звіринців. Автори законопроєкту пропонують встановити заборону на такі видовищні заходи із залученням тварин. Контактний зоопарк, пересувний звіринець, бої тварин, нацьковування тварин одна на одну – циркові виступи із залученням тварин. І тільки як виняток пропонують залишити виставки домашніх і сільськогосподарських тварин, спортивні заходи із залученням тварин, стаціонарні зоопарки, реабілітаційні центри для диких тварин, в яких створені належні умови для їх утримання. У той же час у пояснювальній записці зазначається, що все більше циркових колективів відмовляються від експлуатації тварин у своїх шоу. Це пов'язано з примусом їх до виконання небезпечних трюків, жорстокими методами дресирування, утримання диких тварин у неволі та на піввільних умовах. При цьому їм вдалося завоювати популярність серед глядачів завдяки своїм талантам. Журналісти ОТВ вирішили дізнатися, чи підтримують дніпряни таку ініціативу. Я вважаю правильно. Діти ходять в цирк, вроді веселяться, але мучують животних. Можна і вне цирка содержати, і діти будуть ходити, люди ходити, радуватися тому. Не обов'язково вже в цирку мати животних і мучити їх. Даже не знаю, что ответить. Не задумывался никогда над этим. Я, в принципе, не согласен. Без животных цирка не будет просто. Так это же другой вопрос. Это контроль за содержанием в цирке зверей. В этом направлении надо работать и ужесточать какой-то контроль за этим делом. А не запрещать просто-напросто. Я так думаю. Да, я считаю, что это 100% правильное решение, потому что, к сожалению, условия содержания животных, да, очень плохие, очень маленькие клетки. Грустно, когда ты смотришь на этих животных, на их состояние. Они, конечно, выросли в неволе, но все-таки им нужна свобода, потому что у них потом и психосоматические расстройства, да, и одинаковые движения и так далее. Хочется, чтобы все-таки животные жили либо в свободных заповедниках, и, либо в больших просторных хотя бы клетках. Мне тоже не нравятся животные в цирке, мне их жалко. Они какие-то несчастные, ну, на мой взгляд. Я даже петицию писала, чтобы запретили животных в цирках. Это отвратительно, я считаю. Они должны жить в дикой природе. Их не должны эксплуатировать, потому что их держат в отвратительных условиях. Они воняют, они истощены. Они в клетках, им надо свобода. Конечно же, против. Дикие животные, конечно, должны быть на свободе. Слушай, почему человек на свободе, а животное должно быть
где-то. Тем более, как иногда их заставляют что-то делать, и, ну, это, конечно, их жалко. Это лично субъективное моё мнение. Ну, я підтримую це рішення, ну, тому що над ними знущаються, я так вважаю, коли їх тренують. Тому це слушна думка. Да, я считаю правильно. І ребенка теж принципіально в цирк не вожу, і в зоопарки теж. Нині законопроект знаходиться на опрацюванні. У разі його прийняття правила можуть набрати чинності з 1 січня 2022 року. Мешканців міста закликали утриматись від відвідування кладовищ у поминальні дні. З такою спільною заявою звернулися лікарі, релігійні діячі та правоохоронці. Транспортники додали, що спеціальних маршрутів транспорту, як раніше, не буде. Причина вже традиційна – пандемія коронавірусу. Усе, аби уникнути скупчень людей. Дотримуватися порядку та карантинних обмежень мешканцям Дніпра радять не відвідувати кладовище у поминальні дні. За словами священика, військового капелана Дмитра Поворотного, релігійної складової у відвідуванні кладовища немає. А щоб пом'янути померлих, рідних і близьких, достатньо щирої молитви. І, звичайно, в першу чергу ми закликаємо людей, які знаходяться в групі ризику, які відчувають якийсь такий хворобливий стан, звичайно, лишатися вдома. Не наражати ні себе на ризик і не наражати на ризик інших. Аби не допустити порушень під час поминальних днів, представники поліції чергуватимуть на кладовищах і стежитимуть за дотриманням правопорядку. При цьому правоохоронці спільно з представниками адміністрації кладовищ слідкуватимуть і за дотриманням карантинних обмежень. Відповідно, вже другий рік поспіль не буде організовано спеціальних маршрутів громадського транспорту, як раніше. Таке рішення прийнято, враховуючи всі рекомендації МОЗ, аби уникнути великого скупчення людей. А зараз на традиційній черзі блок права. Цього разу ми розповімо про те, хто компенсуватиме збитки, якщо на автомобіль впало дерево. Бережіть себе та власне майно. Побачимось зовсім скоро. Зі святом Великої Перемоги! На автомобіль впало дерево. Хто відшкодує збитки? Погодні умови та різноманітні ситуації здатні створити незручності не тільки населенню, а й нанести шкоду майну, зокрема автомобілю. Отже, як треба діяти у випадку падіння дерева на автомобіль? Перш за все, необхідно викликати поліцію для належного оформлення протоколу. Далі за допомогою фото чи відеозасобів необхідно зафіксувати подію та місце її вчинення, пошкоджений автомобіль з видимістю державного номера та підставу, що слугувала причиною пошкодження. Наступним кроком є замовлення оцінки майнової шкоди, завданої автомобілю. Для встановлення матеріальних збитків необхідно зібрати відповідні докази, а саме абсолютно усі квитанції, чеки, платіжні доручення тощо, а також документи, що підтверджують вартість ремонту авто. Найважливіше – правильно визначити балансоутримувача об'єкта, який саме завдав шкоди автомобілю, тобто фактично винну особу, яка буде компенсувати завдані збитки. Звертаємо увагу на те, що протокол поліції з місця події та всі зібрані матеріали справи надалі допоможуть отримати відшкодування від страхової компанії, якщо в межах страхового полісу є умова пошкодження автомобіля деревом. Позови про відшкодування шкоди, заподіяної майну фізичних або юридичних осіб, можуть пред'являтися до суду загальної юрисдикції. Після того, як рішення на користь власника пошкодженого авто набрало чинності, водій має отримати виконавчий лист, на підставі якого державний виконавець у примусовому порядку стягуватиме кошти з винної особи.